Далі я би хотів із вами порушити питання технічного забезпечення російського війська, тому що справді ми е, чуємо дещо тривожні новини, але без нагнітання паніки зробимо максимально об'єктивний розбір. Воєнно-технічного співробітництва Російської Федерації та такої країни, як Іран. Та перш ніж ми перейдемо до такого розбору. Прошу вас підпишіться. Ось зараз в ході перегляду цього відео на YouTube канал Фабрика Новин. Також поставте лайк цьому відео. Пишіть ваші коментарі у підтримку розвитку цього відеопродукту. Дякую, що ви з нами. Пишіть коментарі я їх обов'язково читаю і буду на них реагувати. І просто, якщо не маєте як то кажуть, що по темі сказати, напишіть коментар у. Підтримку саме цього відеопродукту, як я вже говорив, і ставайте, звісно, нашими спонсорами для нас це критично важливо. Повірте, зараз я розумію непростий час для усіх, але якщо у вас така можливість є, долучайтеся до спонсорської спільноти. Кнопка спонсорувати, тиснете на неї та дізнаєтеся усю необхідну інформацію. Отже, поговоримо далі про ту новину, про яку повідомило британське видання «The Guardian». В чому вона полягає. Ось, власне, так виглядає заголовок цієї публікації значної про яку я зараз вам буду розповідати. Іран переправляв Росію безпілотники, використовуючи човни, а також державну авіакомпанію. Про це повідомили джерела видання The Guardian, І про які безпілотники йдеться в матеріалі британського видання зазначається. Це буквально свіжа публікація. Зазначається, що щонайменше 18 нових безпілотників більш дальнього радіусу дії були доставлені військово-морському флоту Російської Федерації. Путіна безпосередньо його армії, після того як росіяни бомбардували. Тегеран своїми візитами, тому що якщо не бомбами, то принаймні приїздом офіційних осіб. Нагадаю, що до туди поміж інших їздив глава служби зовнішньої розвідки Наришкін. Це було в листопаді минулого року. Тоді ж, у листопаді минулого року, там завітав у гості на візит до Ірану секретар російського радбезу Патрушев. А вже в січні цього року там був з офіційним візитом спікер російської держдуми В'ячеслав Володін. І всі ці емісари Путіна все ж таки. Досягли свого частково, принаймні, досягли свого як повідомляє видання The Guardian. І це тривожно. Но вона, але її слід е правильно нам усім розуміти та прокомунікувати. Так ось за підсумками цих всіх візитів, як пише The Guardian, Іран, використовуючи човни, а також державну авіакомпанію, контрабандою переправи у Росію нові типи безпілотників більш дальнього радіусу дії. Детальніше про них я обов'язково розповім. На відмінно зокрема йдеться. Я зараз озвучу, а потім буду детальніше розповідати, що це за безпілотники. Зокрема, йдеться про такі безпілотники, які, от ви бачите, зараз на ваших екранах, це Мохаджер 6 Він має дальність польоту близько 200 кілометрів і несе під кожним крилом по дві ракети. Також 12 безпілотників, шахет 191 і шахет. 129. Ну, так виглядає, наприклад, 129-й шахет, які також мають можливість задавати ударів класу повітря Земля. Тобто з повітря вони запускають, задають ракетно-бомбових ударів. На відміну від більш відомих тих безпілотників шахет 131, -й, 136, -й, яких ми вже, на жаль, звикли бачити в нашому небі, які прозвали наші військові мопедами. Так ось, їх зараз Росія. Інтенсивно використовувала, принаймні в ракетних ударах і продовжує використовувати ці дрони камікадзе, але водночас погодьтеся, і наша система протиповітряної оборони набагато ефективніше змогла з ними справлятися, доводячи свій відсоток збиття цих дронів камікадзе до 85, включно із з крилатими ракетами. А інколи взагалі 100% цих цих шахетів збивають наші зенітники. Але головна відмінність, яка полягає ось із цими мопедами е щодо тих нових дронів, які зараз будуть постачатися Російській Федерації, або вже є на озброєнні Російської Федерації, 18 нових дронів, про які пише The Guardian, так от нові безпілотники призначені для доставки бомб і ракет. І увага, що найголовніше, повернення згодом на базу е неушкодженим. Ось така головна особливість. Наприклад, таких безпілотників, які зараз отримує Росія, і детальніше я розповім про цю зараз публікацію в The Guardian спершу, однак про метод доставки цих дронів до Росії поговоримо з вами детальніше. Але для цього мені потрібно вивести на екран карту для того, щоб розповісти про що йшлося у матеріалі The Guardian. Отже, на ваших екранах Google Maps. Добре, відомо нам Google Maps з нашою ненькою Україною. Проте в цьому сенсі нас цікавить насправді вражаюча історія, яка показує, в якій цивілізаційній дірі нині дірі перебуває нині Росія, хоча потрібно віддати їм належне, і це. Ну, не те, щоб до їхньої честі, але справді треба віддати належне. Вони примудряються частково з цієї діри якось виплутуватися, як у випадку, з цими іранськими дронами. Отже, більшість безпілотників, які були відправлені до Росії з Ірану, були таємно підібрані. Іранським судном на каспійському у Каспійському морі, на Каспійському узбережжі, ось власне це найбільше внутрішнє море, яке насправді є то озером. Так до нього має вихід як Іран, так і Російська Федерація. Тому Іран розташований на південному узбережжі цього Каспійського моря. Ось тут і доволі близько Тегеран розташовується до Каспійського моря. У Росії є вихід на північному заході, Махачкала. Астрахань, ось два населені пункти Російської Федерації, які мають вихід до Каспійського моря, і саме застосуванням Каспійського моря контрабандним шляхом було судно відправлене з Ірану з узбережжя Каспійського, потім в морі безпосередньо передане російському військово-морському катеру. Інші ж як йдеться у матеріалі Guardian, дрони були відправлені державною іранською авіакомпанією. І от фактично фізична передача. І такий коннекшн між союзниками цих двох країн він є, виходить доволі таки простим. Саме акваторія Каспійського моря, яке в принципі би мало бути демілітаризованим. Існує навіть угода про демілітаризацію Каспійського моря, але расисти використовують його по перше стабільно для випуску своїх ракет над акваторією Каспійського моря, саме в районі Астрахані. Вони це проводять. Крім цього, ми зараз. Чуємо повідомлення про те, що вони використовують каспійське море для того, аби транспортувати контрабандою безпілотники із Тегерану. Проте, Карта залишається також дуже цікавою у сенсі складання пазлу. І зараз ви все зрозумієте, чому тому, що ці дрони, які в невеликій, погодьтеся, 18 штук, це виглядає доволі невеликою кількістю. І от ці дрони вони були виготовлені на заводі військовому у місті Ісфахан. Ось це місце Ісфахан, воно в центрі безпосередньо Ірану розташоване, і це саме те місто, куди. Було завдано ударів 28 січня. Це місто і його військовий завод став мішенню. Як припускають, як вважають саме ізраїльського ізраїльських безпілотників, які завдали удару по цьому виробництву в Ісфагані. Офіційні особи Сполучених Штатів заявили, що вважають, що Ізраїль при цьому при завданні таких ударів міркувався висував міркування власної національної безпеки. Не намагався втрутитися у війну в Україні ізраїль взагалі заперечує свою причетність іран звинуватив Ізраїль. Хоча розуміємо, що у цьому всьому геополітичному вирі для нас, українців, має значення те, що було. Знищене в ісфагані, і вочевидь, зараз ми можемо зробити такий проміжний висновок, як насправді нам сильно допомогли наші ізраїльські партнери, і ось ця от історія з передачою безпілотників, якраз дає певне розуміння того, що відбулося в Ірані, 28 січня. Тобто, ви розумієте, що завдання удару по цьому заводу. Фактично призвело до того, що Іран зараз промігся передати лише 18 дронів, якби не атака безпілотника на ось це місто Ісфаган, яка виглядала в сенсі вибухів, ось так горіло дуже знатно, палало там добряче в Ісфагані. То вочевидь, хто знає. Хто знає якою була ця цифра, але я вочевидь припускаю, що ця цифра могла би бути набагато більшою аніж 18 дронів, які зараз отримує Росія від Ірану. Більш того, вочевидь, зі знищенням заводу по складанню таких доволі таки технологічно складних дронів, тому що це не дрони камікадзе, це дрони розвідувально-ударні, які несуть озброєння, які мають при цьому хорошу оптику, які мають на цьому при цьому двигуни здатні літати деякі з них по 24 години. Е, вочевидь, це доволі складне технологічне виробництво. Так ось. Удар по такій лінійці складних дронів він є доволі таки логістично напряжним. Будемо висловлюватися. Так зараз цю лінійку потрібно відновити, поставити її знову якось на потік. А це все час, час якого насамперед не вистачає Російській Федерації зараз. Тому саме тому Путін, як за чутками, дуже сильно нервував, коли його емісари їздили з листопада до Тегерана. А, а ніякого зиску такого конкретного окрім звичайних дронів шахедів мопедів не отримували від військово-технічного співробітництва з цією іншою країною терористкою Російська Федерація. Відтак не ракети балістичні, а ось саме дронами вони змогли потішити. маю на увазі вони іранці змогли потішити своїх російських партнерів, але лише у кількості 18 штук. Тому зараз ми припускаємо, можемо принаймні зробити такий побіжний висновок, що що е, знищення і той удар, який було задано, по ісфагану, призвів до того, що, по перше е, значна частина цих дронів готової продукції була знищена на цьому заводі. Е, Значна кількість деталей також була знищена в Ісфагані, і це по суті головний ефект, який склався на користь України внаслідок ось цього удару по Ірану, 28 січня. Тож складається, як то кажуть, склався перший пазлик, і далі я розповім вам про другий пазл, який нам дає для розуміння ця публікація Guardian щодо постачання нових типів безпілотників до Російської Федерації від Ірану. Але при цьому, ось це складання, як я кажу, пазлів. Я вам, друзі, що я не військовий. Експерт або людина з будь-яким подібним статусом я лише складаю певні шматочки інформації, цеглинки докупи для того, щоб зробити якісь певні висновки і поділитися із вами. Ви ж, якщо погоджуєтеся з цими висновками, будь ласка, пишіть у чаті під цим ефіром, під цим відео, погоджуєтеся, ви не погоджуєтеся? Можливо, у вас є якісь свої міркування. Я обов'язково прочитаю ці коментарі. Буде дуже цікаво почути вашу думку для того, щоб і далі розуміти, чи в одному руслі ми з вами перебуваємо Айми чи в одному руслі ми з вами мислимо? Отже, що повідомив Guardian у своїй цій свіжі публікації йдеться про те, що Іран також направив до Москви своїх технічних фахівців, які допоможуть вести нові типи безпілотників в експлуатацію і просучити їх у російське військо для використання, і при цьому вони ну звісно, що навчать ними користуватися. Про це от, до речі, про те, що до цієї інформації до речі, є велике питання: чи захочуть іранці передавати ці унікальні знання? Своїм російським партнерам тут тут би я посперечався, тим паче, що джерела Гардіан говорять, що до Російської Федерації прибуло по три іранські інструктори на один безпілотник. Погодьтеся, три це чимало для того, щоб просто-напросто навчати солдатів. Тому радше за все саме іранці будуть ними і користуватися. Загалом це 54 людини. Як повідомляє Гардіан, які зараз прибули до Російської Федерації, які мають допомогти. Інтегрувати ось ці контрабандні апарати безпілотні літальні апарати в систему російської армії, і от маємо як то кажуть сенсі цих цеглинок свіже повідомлення від головного управління розвідки Міноборони України, яке опублікувало нове перехоплення, перехоплення розмов окупантів, яке свідчить ось про що: що на боці російського окупаційного війська наразі воюють курдські найманці, які вміють якраз запускати ось ці іранські дрони. І пропоную вам, друзі, послухати.

Тобто, ви мало що, як так само, як і я, зрозуміли з цього перехопленого діалогу, але ми бачимо переклад, і цей діалог сам по собі, сам факт цього перекла, короткого, короткого перехоплення, він показує, що. Іранські курдські інструктори вже перебувають в Україні, і наша головне управління розвідки має можливість їх е, слухати. І, от е, за підсумками цього діалогу, один зі співрозмовників скаржиться на поганий зв'язок, е, питає, які саме координати там потрібно обрати, чи підходять вони. Е, як визначає ГУР е, спілкуються між собою цих двоє операторів дронів діалектом курдської мови із вкрапленням слів на фарсі, е, тобто іранці. Вже на жаль є в Україні раніше Російська Федерація вже використовувала для своїх терористичних атак по території нашої держави, передусім, якраз інструкторів з Ірану. І про це повідомляв секретар Ради назбезпеки Олексій Данілов. До речі, в листопаді минулого року саме в інтерв'ю виданню «The Guardian» Він і повідомив цю інформацію, що у Криму були ліквідовані іранські інструктори, які допомагали запускати шахеди 136 Кількість однак цих інструкторів, котрі були ліквідовані на українському півострові, він тоді не назвав. Тобто, ну справді, бачите, з двох різних джерел приходить інформація від гур і від гардіан, що зараз нові безпілотники допоможуть інтегрувати у систему саме іранські інструктори. І це до речі є побічним додатковим підтвердженням того, що вже не просто шахеди, звичайні мопеди, 136-ті шахеди є на озброєнні російського війська. Тобто з'явилася якась нова зброя, яка потребує нових інструкторів, і це нам Бічно підтвердив гур, тому справді небезпека є, небезпека зростає, і про це потрібно говорити. Тепер друзі, пройдемося по характеристиках. Ось цих нових типів безпілотників, які отримує на своє озброєння Російська Федерація. Проте нагадую: загалом цих трьох типів є 18 штук, тобто 12 мохаджерів шостих і 6... Ось цих шахет 191 і шахет 129 Розпочнемо із шахеда 191. Він на ваших екранах, або ще його називають шахет сьогех Якщо я правильно вимовив його, в перекладі означає блискавка. Це безпілотний літальний апарат із турбореактивним двигуном, який випускається іранською компанією Aviation Industries. Є дещо зменшеною копією американського дрона, дрона від Lockheed Martin, який називається Sentinel. Ось так виглядає. Погодьтеся візуально фактично копії, тільки справді дещо зменшена копія іранська. Так ось Lockheed Мартін Сентінел, який зараз на ваших екранах, він був захоплений Іраном у 2011 році, і саме тому як ви можете зрозуміти, друзі, штати доволі скептично ставляться до передачі своїх передових технологій, зокрема саме в частині безпілотників, зараз на війну в Україні є такі. Хороші безпілотники ріпер, які є на озброєнні американського війська, і давно вже говорять про те, що мовляв Україна потребує ріперів як повітря. Передайте, чому американці зволікають так, от ще пригадую ця інформація просочилася у медіа у листопаді минулого року, коли йшлося про те, що американці намагаються витіснити свої таємні технології з цього ріпера з технології виробництва ріпера на користь інших технологій, які будуть не такими таємними. Які буде, скажімо так, грубо не шкода втратити тут на полях боїв в Україні. Тому що свого часу у 2011 році американці попеклися тим, що захопили їхній дрон Sentinel і от зараз фактично аналог у вигляді так, ось він у вигляді шахеда 191 зробили іранці. Отже, цей сьогих другий або Шахед-191 за інформацією іранських змі, силова установка у цього безпілотника є у вигляді турбореактивного двигуна. Вона здатна розганяти дрон до. До 275 км на годину це далеко не захмарна швидкість. Це далеко не можна говорити про те, що він супершвидкий. Хоча він фактично вдвічі швидший, а то й майже втричі швидший, ніж ті дрони, які зараз викру... Використовує російська армія для задання ракетно-бомбових ударів по території нашої держави. Отже, 275 кілометрів на годину. Автономність його складає 4,5 години. Тобто, він може перебувати у повітрі впродовж в польоті впродовж 4,5 годин на дальності до 500 кілометрів. Ось це найбільше ризиковано. 500 кілометрів. Це все ж таки далеко глибоко і дуже може бути неприємно. Висота цього безпілотника складає 7,5 тисяч метрів. Він може бути озброєний двома керованими бомбами. Або ж ракетами із осколково-бойовими частинами, довжина, однак, цього безпілотника, і це найважливіша інформація, яку потрібно нам розуміти в сенсі того, щоб не панікувати, його довжина складає 3 метри, а ширина розмах крил більше 7. Тобто, це така собі, ну. Зменшена версія літака це не маленька така ціля е, засобів протиповітряної оборони, і наше ППО однозначно зможе його виявляти у повітрі. І це його найбільший мінус, е, про який е, потрібно сказати. Наступний дрон, який передає е, Іран зараз невеликій кількості Росії, це шахет 129 Може мати. Ось такий вигляд може бути виглядати ось так, або може виглядати ось так. І це, ну, звісно, не жарт, але посміятися можна із такого зображення також. Тим паче, що воно цілком реальне. Оця остання фотографія це 129-й шахет, який впав у Пакистані свого часу. Е, і при цьому, як говорять експерти, до цього дрону справді існує чимало запитань, і про них, друзі, далі. Отже, шахет 129. Орієнтована кількість цих безпілотників в Ірані більш ніж обмежена за версією такого аналітичного поважного військового видання, як Джейнс, станом на липень минулого року йдеться про плюс-мінус наявність 50 таких БПЛА всіх версій на озброєнні. Іранської армії, і це доволі мало. На малу кількість їх вказує також і офіційно оприлюднені Тегераном. Дані про те, що свого часу у Сирію вони були вони направляли два таких дрони і ще чотири використовували для патрулювання своїх східних кордонів своєї країни Ірану. Тобто, загалом вони повідомляли публічно про використання шести одиниць і. Зараз згадаємо ту інформацію про приліт по Ісфагану. Вочевидь, якщо їх і так було небагато, то їх стало ще менше внаслідок знищення дрону заводу по виробництву дронів у центральній частині Ірану у місті Ісфаган 28 січня. Припускаємо внаслідок прильотів ізраїльських дронів камікадзе. Отже, цих дронів шахет 129 їх справді є не так багато, але ті, які передали кілька одиниць до Росії, давайте вже розповім, що воно таке та з чим його їсти. Цей дрон оснащений електронно. Давайте вже не цей, який так. Знущаємося, наче з нього що він лежить на пузі. Ось цей дрон він виглядатиме гарніше. Отже, шахет 129 Він оснащений електронно-оптичним та інфрачервоним датчиком, лазерним далекоміром. Це означає, що він може виконувати місії в день та вночі. Він наділений апаратурою передачі відеоданих у режимі реального часу, і його час польоту справді складає 24 години. Тобто він дуже. Автономний і в цьому сенсі це виглядає дуже успішною розробкою. Крім цього, шахет 129 має відвістки для боєприпасів у кількості від 4 до 8 одиниць. Зокрема, може нести керовані бомби та протитанкові ракети. Проте у цього дрона основний мінус такий самий, як і у 199 го шахеда. Проте ще більше, навіть ще більш помітним він є для системи протиповітряної оборони, оскільки його швидкість вкрай мала. Вона складає до 150 км кілометрів на годину, крім цього, як зазначається у відкритих джерелах, хоча ми розуміємо, що іранські дані вони можуть бути. Точніше, дані про іранські безпілотники вони можуть бути не зовсім точними в силу певної закритості цієї країни, яка, перебуваючи під санкціями, працює абсолютно автономно відрізано від усього світу. Лише зараз з'явилися партнером Російська Федерація. Так ось, попри його так малу швидкість, ця цей безпілотник не Оснащений системою попередження пропуски зенітних керованих ракет, а це відповідно не дає оператору безпілотника цього вивести його з під удару, коли буде запущено по ньому ракету. Тому ми теж припускаємо, що цей безпілотник, якщо з'явиться у полях України, стане ласим шматочком для української системи протиповітряної оборони. Ну і на сам кінець мохаджар шостий це третій тип безпілотників, які про які було заявлено, що Іран їх передав Росії. З цим дроном ми вже. Знайомі і знайомі доволі таки добре його майже неушкодженим. Ось у такому вигляді, як ви бачите зараз на вашому вашому екрані, його майже неушкодженим Справді змогли посадити так, би мовити, наші сили протиповітряної оборони на чорним морем ще 23 вересня, тому що разом із першою партією шахедів 136-х були передані ось ці мохаджери 6 які є розвідувальними розвідувально-ударними безпілотниками, і от Росіяни його запустили на Чорним морем, дозволивши. Дуже успішно внаслідок пошкодження лише одного крила здається збити його нашим зенітникам і детально вивчити начинку цього безпілотника. Так ось після цього, після того як наші умільці розібрали цей дрон на молекули. То вони виявили, що він на 75% складається з іноземних запчастин, в числі їх австрійський двигун, американські плати і навіть були підозри на ізраїльську оптику. Тобто, це, от якщо ви пригадуєте скандал жовтня вересня минулого року, коли наші умільці якраз розібрали цей дрон, так от він, якраз стосується цього махаджара 6 Тому ми прекрасно знаємо, що це за дрон. Його називають таким собі клоном Байрактару ТБ2, який був на озброєнні української армії. Ну, зрештою, чого був? Він залишається на озброєнні. Пороні української армії проте активно не використовується. Далі я розповім, чому зараз Баректари так активно не використовується. Могаджор 6 є розвідувально-ударним дроном, здатним нести корисне навантаження у 100 кілограмів. Це доволі багато. В ці 100 кілограмів можуть входити бомби та протитанкові ракети. Всього на підвісці цього безпілотника може бути до чотирьох одиниць озброєння. Максимальна дальність його польоту складає 200 кілометрів, може перебувати у повітрі до 12 годин. Максимальна його швидкість 200 кілометрів. А, тобто, з усіх цих характеристик, ми розуміємо, що всі ті 18 дронів, про які заявило нам uh, The Guardian uh, і які були передані Росії, вони є а. Не швидкими так вони є автономними. Вони можуть бути довго у повітрі, але вони є не швидкими і вони є доволі масивними. Вони мають величезний мах крил, вони є повільними, розсіюють сигнал. Я не буду вдаватися зараз технічні подробиці і давати себе військового експерта. Фахівці протиповітряної оборони знають набагато краще, але вони є добре помітними цілями для системи ППО. Саме з цієї причини, як я і говорив, власне зараз на фронті так активно не використовуються укр українські байрактари, тому що ви можете пригадати на початку війни, байрактари лупили, просто палили російську техніку, тому що тоді росіяни навіть не очікували на те, що буде опір зі сторони України. Вони не підтримували свої танкові і бронетанкові колони достатньою кількістю систем протиповітряної оборони, тобто не було ось цього парасольки над російською російською бронетехнікою. Відповідно, тоді байрактари могли працювати так само. Барактари могли працювати і в останній. Працювали, якщо ви пригадаєте, в ході до окупації правобережжя Херсонщини, е, що є запорукою роботи подібного класу, от як Махаджар 6 як е, ті два типи шахедів які передали іранці зараз росіянам, і зрештою е, старого типу Байрактарів тебе Других. Я зараз не говорю про новітню розробку Байрактарів Кізілельма, тому що це зовсім інша історія. Це вже реактивний е, е, безпілотник. Так, от тебе другі е, вони працювали під час деокупації правобережжя Херсонщини. тоді коли наші е, сили повітряних, е, наші авіатори, скажімо так, е, за допомогою ракет ХАРМ е, подавили ворожу систему протиповітряної оборони, е, коли росіяни були сліпими? На правобережжі Херсонщини аж включно до Криму тоді могли працювати байрактари. Ну така, от на жаль, істина, тому, що це доволі помітна ціль, і вона виявляється системами ППО, так само як і будуть виявлятися іранські дрони. Тому їх в жодному випадку, звісно, що не потрібно якось так. Дуже дуже активно лякатися, е, і от до цього всього е, малюнку загального щодо е, інформації про надання Росії безпілотників іранського зразка. Я хочу додати до загального малюнку ще вам одну цеглинку, один пазл, який має скластися у нашій голові. Е, отже, е, такі дрони, які з'являються зараз в українського даруть російського війська, де ж вони будуть їх використовувати, якщо це помітна ціль для системи ППО. А я вам відповім скоріше за все на півдні нашої держави. І конкретно підтвердженням є цьому інформація, яка з'явилася від повітряних сил Збройних сил України цими вихідними, 12 лютого було повідомлення про те, що. Повітряні сили командування повітряних сил збройних сил України спростовують інформацію про застосування росіянами шахедів у небі над Дніпром. Е, насправді, в неділю, тобто 12 лютого, йшлося оповідомлення про те, що ворог використав а, розвідувальний безпілотник, припускаємо Орлан, і Б, повітряні кулі. Е, і що найцікавіше, е, так це саме повітряні кулі, тому що це щось такий, якийсь новий гаджет, який застосували в нашому небі росіяни. Для чого вони це могли зробити саме для того, щоб Виявляти нашу систему ППО в чому полягає ось така робота комплексу розвідувальний дрон разом із повітряною кулею. в повідомленні повітряних сил, повітряна куля мала разом із собою на підчепі кутові відбивачі, ось так приблизно схематично виглядає кутовий відбивач. Для чого він потрібен? Ймовірно, ці повітряні кулі мали ось такі радіолокаційні відбивачі. Ну це дуже примітивна версія. Я так розумію, там ще якісь є додаткові всякі викрута. На ньому так от вони призначені для двох цілей: а для насамперед, кутові кутові відбивачі використовують для збільшення помітності. Тобто, вони роблять ось ці повітряні кулі помітною ціллю для української системи протиповітряної оборони. Це, в свою чергу, мало би спровокувати українські, українських зенітників. В Дніпрі або десь на території поза Дніпром, де були виявлені ось ці кулі, зреагувати на них, сприйняти ось ці кулі за ударний безпілотник і як наслідок нанести по них вистріл, нанести по них удар. Подвійний бенефіт насправді для росіян. Перший, перша вигода полягала у тому, що українська система ППО випускає ракету на абсолютно порожню ціль. Просто приманка, наживка. Другий е, фактор полягає якраз у використанні в комплексі із такою повітряною кулею розвідувального дрона типу Орлан. Е, в той час, коли повітряна куля літає і провокує систему ППО на себе зреагувати, Орлан дивиться, звідки відбувається пуск е, ракети. І фіксує місце розташування установки ППО. Е, тому другою ціллю використання таких куль було якраз виявлення наших систем ППО. Е, тому цей комплекс Орлан і куля якраз Росіяни зараз використали е, на Дніпропетровщині. Що означає, я припускаю про те, що ворог буде застосовувати ось ті ударно розвідувані дрони. Іранського виробництва саме на півдні нашої держави, і саме з метою цього намагається виявити системи ППО е, і якось погасити їх. Ну я переконаний, що е, наші повітряні сили прекрасно розуміють е, замисел противника. І якщо викрили свої позиції, то вже е, їх давним-давно змінили, і росіянам цього не вдасться зробити. Проте, друзі, жителі нашого півдня, тобто, це Запоріжжя, це е, ну саме так ми зараз. Е, Ознаменуємо південний фронт це Запоріжжя, це Дніпро, це всі ці ділянки в районі цих міст, де є концентрація російських військ на українському Запоріжжі. Так, от потрібно розуміти, що росіяни вивідують ДППО. Жодному в жодному сенсі не потрібно їм допомагати цього робити, це перше, по-друге, не потрібно в жодному сенсі не просто допомагати, але й не потрібно нехтувати тим, що росіяни можуть завдавати ракетних ударів по тим установкам ППО, які вони будуть вважати, що вони деінде розташовані. Тому зараз ракетна загроза саме для цього регіону, на мою думку, зростає. І от, якщо крім того, ще на додачу до інформації про те, що не потрібно їм допомагати, я лише скажу, що якщо хтось. Думає, що він зараз вивідавши українські позиції, ППО е, пройде е, поза межу відповідальності від наших органів, то це абсолютно е, неправда. Це Фактор номер раз, який вам потрібно врахувати. А фактор номер два полягає у тому, що банально зрозуміти після того, якщо не дай Бог буде подалена українська ППО, по вас будуть прилітати ось ці безпілотники іранські, про які я щойно півгодини розповідав. Тому будьмо пильні, не допомагаємо ворогу жодним жодним чином і в жодному випадку. Хоча, крім цього, я звісно цілком свідомий, що наші збройні сили України і Генштаб набагато краще за нас З вами розуміє інформацію. і Вже відреагував на неї належним чином. Підписуйтеся, будь ласка, на фабрику новин, ставте лайки цьому відео, пишіть ваші коментарі, чи погоджуєтеся ви з такими міркуваннями, чи ні. Ну і, звісно, ставайте нашими спонсорами.